Цьогоріч до ЖНО вступило майже 5 тисяч абітурієнтів, а найпопулярнішими факультетами у вузі залишаються медичний та юридичний. Я можу вам сказати, наприклад, що ми цьому році на медичний факультет, на медицину набрали 217 чоловік. В минулому році було 187. Стоматологічний факультет – 103 студенти на сьогоднішній день. Дуже хороший результат маємо на факультеті здоров'я та фізичного виховання, факультеті історії та міжнародних відносин і факультеті міжнародних економічних відносин. Розказали керівники вишу про нові спеціальності, які були запроваджені. Зокрема, таких цьогоріч 6. Статистика, фізична культура, середня освіта, телекомунікація, радіотехніка, системний аналіз, публічне управління. Згідно нововведень, свої заяви про вступ подавали випускники в електронному вигляді. Ми маємо на сьогоднішній день більше 250 зарахованих студентів, на 250 студентів більше зарахованих, ніж на той же термін минулого року. Зараховано за державним замовленням на перший курс. Завдяки новій системі прийому уникнули черг. Між тим повідомили, що вступна кампанія триває і досі, зокрема для іноземних студентів. Як правило, вони отримують свої атестати червні, липні, а далі вони повинні їх пройти процедуру стратифікації, вони повинні знайти університет, де вони хочуть вчитися, отримати офіційне запрошення. І ми вже фактично припиняємо надавати запрошення, тому що ті ліцензійні обсяги, які ми зарезервували для іноземних студентів, відповідно до кількості виданих запрошень, вони вже заповнюються. У новому навчальному році іноземці зможуть навчатися як англійською, так і українською мовами. Для навчання українською вони зможуть вступати на спеціальні курси, хоча, зі слів керівників вишу, викладачі спеціально підготовлені для викладання англійською. Цьогоріч виш також розширив і спектр спеціальностей для іноземців. Університет може сказати, що декілька факультетів викладачі можуть викладати ще й іноземною мовою. А це означає, що вони конкретно спроможені до цього. Тим чином, ми очікуємо дійсно, прилюдно Володимир Іванович під час свого виступу, до 300 студентів на близько 6 спеціальностей. Це медична справа, лікування справа, фармація, стоматологія, комп'ютерна інженерія, міське будівництво. І також починаємо працювати вже за міжнародний напрямок, міжнародні відносини. Підсумовуючи, ректор ЖНУ зазначив, виш абсолютно готовий до нового навчального року та нових наукових здобутків.